Молоді та активні. Вони організовують заходи, ініціюють нові проєкти та в співпраці з міською радою і її управліннями змінюють Чернігів на краще. Вже традиційно напередодні Дня молоді в місті відзначають тих, хто власним прикладом доводить, що молодь – це рушій змін. Сьогодні таке підсумкове зібрання. Привітайте, відзначити найкращих громадських активістів, спортсменів, волонтерів, всі ті молоді люди, які за цей рік проявили себе з найкращої сторони, які надзвичайно активні, ну і на наш погляд, найкращі в своїх номінаціях. Вони представники і представниці різних об'єднань та організацій. Проте однаково повні планів та ідей, які готові втілювати в життя, працюючи з молоддю та для неї. За їх плечима – десятки реалізованих ініціатив, і навіть в умовах карантину вони не припиняють свою діяльність. Ну, зараз, поки карантин, ми не проводимо якісь там масові заходи, але ми зараз займаємося, так мовити, освітою, більш в плані випускаємо відео, ролики, освітні, якісь вікторини влаштовуємо, офлайн зустрічі та на природі також, зокрема, Пласт зараз активно розвивається. Більше зосереджені на такій роботі з молоді безпосередньо, тет-а-тет, яка б охоплювала велику аудиторію, була б більше неформальною спілкування, але в період карантину трошки була зупинена діяльність у зв'язку з цими заходами. Ми почали, підтягнули за цей момент документальні якісь там моменти, підготували деякі проекти рішення, подання до міської ради безпосередньо вже в плані проєктів і положень. Більше десятка команд та інтелектуальна гра. Вже кілька років поспіль молодь вітають зі святом у нетрадиційному форматі, даючи можливість змінити обстановку, поспілкуватись з однодумцями та обмінятись досвідом. І, звісно ж, вкотре наголошуючи на тому, що саме від молоді залежить майбутнє міста та держави. Молодь, вона завжди була прогресивною, завжди з молоддю пов'язаною революція, перетворення, тому молодь зараз залишається в авангарді всіх цих змін. Тому я переконаний, що від молоді залежить, ще раз повторюсь, майбутнє. Взагалі для молоді відкриті всі двері, і я переконаний, що і саме серед цих молодих людей, які сьогодні зібрались в залі, це майбутнє і успішні і бізнесмени, і лікарі, і спортсмени, і волонтери, і в різних напрямках це перспектива і майбутнє саме за цими людьми. Від імені міського голови привітав молодь та подякував за їх активну життєву позицію заступник Олександр Ломако. В молодому віці дуже важливо бути активною людиною, намагатися реалізувати всі свої найкращі бажання, подобання, все інше, бо пізніше вже немає на це часу та енергії. А молода людина, студентство, молодь, саме ви змінюєте світ, змінюєте найкраще наше місто, змінюєте себе, і дуже важливо не втрачати цей час. Я хотів би побажати вам міцного здоров'я, успіхів, всього найкращого. Хай всі ваші такі ініціативи втілюються в життя в нашому чудовому місті. І, звичайно ж, подякувати за ту вашу роботу, ті ваші проекти, ті ваші корисні починання, які ви робите в місті Чернігові. Ви всі займаєтеся корисною справою в нашому місті. І велика вам за це подяка. Нагадаємо, День молоді в Україні відзначається щорічно в останню неділю червня.